День Святого Валентина – одне з наймолодших свят в Україні. Відзначати його розпочали лише на початку 90-х. Незважаючи на це, з кожним роком свято закоханих все більше набирає популярності. Магазини та кафе вбираються у паперові серця та червоно-рожеві кольори, а закохані масово скупляють невід'ємний атрибут цього свята – валентинки. І якщо раніше вибір був невеликий, то зараз розмаїття цих вітальних листівок вражає. Для вчителів є, для мам є, для подружок. Є такі з текстом, що підходять для всіх. Є особисто для коханих. Є валентинки в нас з аплікацією, що всередині аплікація, що наружна аплікація. Там є ведмедиками, і кеці в нас дуже красиві є. Для мам хороші валентинки є отакі. Вони букетиком. Складається і розкладається. Беруть валентинки більше такі сердечками, там невеличкі, ну і теж так само великі сердечка. Попри те, що День Валентина присвячений коханню, не усі хмельничани його сприймають. Я валентинки не купую. Діло в тому, що моя жена не любить цей символ серця. Я валентинки не купляю, тому що я вважаю, що це не є таке свято, щоб ми старалися до цього щось робити. Проте все ж таки більшість подолян купують валентинки і дарують їх не тільки коханим, а й друзям і рідним. Дехто навіть виготовляє листівки власноруч. Будете купляти саме листівки паперові? Да, буду. Буду робити сама. Купляю валентинки жінці, коли, як, не знаю, мабуть, 14-ту куплю. Купляю валентинки, звично, дівчатам, мамі, сестрі. Купляю і дарую навіть і друзям. Не обов'язково коханій людині, це вияв якоїсь приязні, це свято для всіх. Навіть і дітям вияв якоїсь любові, є такі дитячі валентинки гарні, даруємо, і дітки мої купують, і в школі дарують своїм друзям. Це дуже гарне свято. Буду купляти дочки, зятів, внучки. Буду, вони такі яскраві, гарні, гарне оформлення. Купити чи виготовити листівку власними руками кожен обирає для себе. Ціна валентинок у магазинах залежить від їх розміру, кольору і навіть тексту вітання. Валентинки залишилися, ціна та сама, що була і торішня. Гривня, гривня 50, 2 гривні, 5, 3, 10, 15. А найдорожче? Найдорожче – це велике сердечко 50 гривень. Окрім стандартних паперових листівок, валентинки бувають із печива, цукерок, квітів, глини і фетру. Оригінальний подарунок до дня усіх закоханих – валентинки-ребуси. Богдана Юсипович, Юрій Чорний для інформаційного випуску.